О 8 годині ранку 24 лютого ми були у військкоматі. Перш за все, якось було завжди бажання допомагати людям. Неважливо, де це буде, чи це буде в медицині, чи це буде в поліції, спілкування з людьми. Основна допомога людям, неважливо, де вона буде відбуватися. І коли почалася у 2014 році війна, на схід формувалися зведені загони і потрібно було медиків. Я, чесно кажучи, тоді я пішла сама і сказала, що чому Артемівськ, Дебальцево, Часів'яр, ті місця, яких зараз, на жаль, уже практично нема. І от коли був перший прильот, от тоді пролетіла така мить, що тебе сюди, в принципі, ніхто не посилав, ти це для себе вирішила сама. А далі це все якось проходить, ти займаєшся своєю роботою, в тебе є куча завдань, які ти повинен виконувати. Перші хвилини важкого, легкого поранення, надання першої домедичної допомоги – це рятує життя. В 22-му році завданням бойового медика було навчити людей, молодих хлопців, дівчат, навчити правильно надавати в першу чергу собі домедичну допомогу. І коли загинув із нашої роти Женя Миличинський, який ходив зі мною постійно, от, покажи, чи це добре, покажи мені, як на руку, покажи мені, як на бедро, як ту наліпку ліпити, що ще має бути. Аптечку, у мене все в аптечці є, чи мені чогось, може, не вистачає? Кажу, Жень, в тебе все є, і ти можеш іти інструктором, вчити людей. І коли я почула, що загинув, було якось не по собі. Що от як людина, яка, в принципі, могла врятувати ще якесь життя, так? По цьому, по навчанню він був кращий із кращих, а вийшло так, що... Але це не від нас залежить. Жити треба продовжувати і... Ну, якось так. На даний час у нас в роті хлопці, які повернулися з бойових дій. Повірте мені, та як медику, дуже важко. Я би рада була, аби в мене в роті хлопці були молоді, здорові. І тому, коли говорять, що у вас служать мамини синочки, нема цього. Тим більше, що на даний момент. А коли хлопці прийшли з передової, повірте мені, дуже важко з ними спілкуватися. А для цього треба мати і витримку, і може десь досвід, може, я не знаю, що. Але цих людей треба чути. За 2 роки, повірте мені, я спілкувалася з багатьма хлопцями, які повернулися з фронту. Не може він навіть своїй мамі розказати все, ні дружині, ні тим паче дитині. Було таке, що ми стреси в хлопців, да? Пішли, поспілкуємося. Кажуть, 2 години ночі, а ми йдемо спілкуватися. Деколи людина вам розказує настільки особисті речі, ну що дуже мало. Я так думаю, що вони, напевно, ні дружинам, ні мамам не розкажуть то, що вони пережили. З одного боку, не хочуть їх емоційно травмувати, а такі емоції... Треба їх проговорювати. А щоб їх проговорити, треба мати з ким про це поговорити. Воно важко. Навіть важко вислухати. Не то, що а ти стараєшся пережити з ними якісь миті того всього. Людина, тим більше молода людина, вона має навчитися справлятися з цими емоціями. Тобто, друге діло – їй підказати, як справитися з цими емоціями, як їх розвіяти. Ну, ні в якому разі не жаліти. Я лише хочу сказати одне, що всі ми хочемо жити в якій? Вільній, незалежній Україні. А для того, щоб в ній жити, за неї треба боротися.